На жаль і на щастя. На жаль, що в Україні самі українці не знають України. Це на жаль. А на щастя, що її не знають москалі, не знають в Європі. Там, тому що в Європі дивляться на Україну очима Росії. А так як Росія забрехалася, придумала цілу кучу міфів, що вони там непобідімі, там, що вони там, там ну, супернація, там, ну таке все. Знаєте, література їхня так построєна, мистецтво, там все-все-все. Вони так забрехалися, що вони просто не знали, хто такі українці. А я так трохи, ну як Катя, я, ну... Ну, люблю історію, займаюся історією, я там читаю багато, ковиряюсь, по музеям хожу. Я прийшов к виводу такому, що українців ніхто ніколи не перемагав, крім самих українців. І всі війни українці перемагали, коли вони були єдині. А так, от, якщо ми беремо, наприклад, 18-й рік, там, Петлюра, коротше, це понятно, а Махно вже воював проти України, розумієте? А хто захватив Україну? Махно, Коцюбинський, Юрій, захватив Пархоменка, Щорс. Це ж українці захватили Україну і положили Леніну її на стол. То ж саме, якщо ми беремо під жовтими водами, там ні одного поляка зовсім не було. Там всі були українці з українцями, тільки ті були православні, той же Вишневецький, він же українець. То ж саме, якщо ми беремо, наприклад, Полтавську біду, там, хоча там шведи воювали, але за Петра І був полк Черніговський, полк Полтавський, там. Там Лісогуб, там Полуботок, це ж все ж вони воювали за Петра І. А якщо ми беремо, наприклад, там інші там історії, те ж саме воно один к одному складувалося, розумієте? Тож, і от я ну, якось читав одні там дуже цікаві речі, путешественник арабський в 9 столітті по берегам Дніпра мандрував і, короче говоря, пише, говорить, ну, це, говорить, лучші воїни в світі, каже, ну, просто, ну, слава Богу, що не б'ються самі з собою. Розумієте, а зараз Україна єдина, от, і тому я в Німеччину говорю, ну, якщо ви нам не будете допомагати, значить 10 років будемо біться, і ми все одно переможемо. А якщо допоможете, ну, може, год-два, ну, максимум три. Розумієте? І саме я вам скажу саме більше, потім я зустрівся з цими журналістами, в Львові, в кафе «Віднінська кава», ну, вже за півроку, коли вже отогнали вже москалі від Києва, Чернігова, вони кажуть, слушай, ну, ти говорить, сказав, що ми переможемо, що... а ми тепер вже бачимо, що все буде хорошо. Це мається на увазі німецькі журналісти? Ні, наші київські. Наш. Тобто ви з першої миті були впевнені в перемозі повноцінній, тобто так. Звільнені території до 90, кордонів 91-го. А тоді не як... кордонів, не тільки кордонів, я впевнений, що Росія розваляться. Супер, ми про це ще детальніше поговоримо. А поки я хотіла запитати, а чи здивували вас росіяни? Бо ви ж їх добре знаєте. Ви колись навчались на Росії, ви мали спілкування. От саме цією кровожерливостю. Ну, от, наприклад, мене здивували, не дивлячись на те, що я не мала про них ілюзій, але вони перевершили все погане, що я могла про них припустити. Ця кровожерливість, вбивство дітей, гвалтування, викрадення дітей. Оце все. Це було для вас, як людина, яка цікавиться історією і взагалі знайома з росіянами більше, ніж багато з нас, для вас це було несподіваним? Ні, зовсім не було. Я хочу, на жаль, історія така штука, якщо її не вчити, ти залишся маленькою дитиною, як тільки ти ну, робиш якісь там, вчиш історію, робиш якісь аналізи, розумієте, там, як ти там думаєш, що ти так дорослиш, дорослиш і дорослиш. А ну да, я вчився в Росії, і я от навіть скажу таку от просту річ, от дуже багато людей дуже здивовані, чому москалі воюють. От чи вони там, ну, і це прості люди тут москалі. Так всі воїни прості люди йдуть грабити, розумієте, а Чингисхана, вони йшли просто як. Вони йшли на війну, знають, що там можна щось там вкрасти, забрасти там, ну, так там якесь там дике збагачення, розумієте? Ну да, воюють за релігії, воюють там за культури, але всі думають, щоб тільки щось вкрасти, розумієте? Це було спокон віков, так і всі воїни так були. Тому тут нічого такого дивного нету, що вони такі трошки дикувати, що вони йдуть грабити, убивають. Але і російська ж історія, і російська філософія, і російська культура на цим замішана, розумієте? Якщо почитати їхню класику дуже уважно, там, і почитати Тараса Григоровича Шевченка українську, там, ну,
то сразу трошки буде, ну, зрозуміло. Ну як там, ми знали про Батурін, ми знали про Голодомор, ми знали про розстріляне відродження. Та я вам навіть скажу більше. Зараз, коли Україна звільнить Донбас, ви побачите там 10 буч, або 100, там, допустим, там Ірпіні, розумієте? І от, на жаль, коротше, тут стукали, не достучалися в Києві. Це влада, яка київська, вона так і не побачила те, що було в Донбасі, концлагеря, там ізоляція художників, бізнесменів, там активістів розстрілювали пачками за вишиванку, або просто там людина, там це багато, грабежі були та всі. Це все ж було на Донбасі. І все ж можна було зробити, щоб не було Бучі і щоб не було Ірпеня. Росіяни, от, знаєте, там буквально за місяць до активної фази мені позвонив мій одногрупник з Росії, прізвище його Легкобіт, сам він українець. Але він уже яничар, розумієте? І він мені там доказував, що ми Київ там заберемо, і це буде все Росія, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я говорю, ну так.